7:30 до вашої уваги новини на телеканалі ЮА Черкаси. Мене звати Юлія Норовкова. Вітаю. У Черкасах у дорожньо-транспортній пригоді загинув директор 19-ї школи Юрій Лункін. Інформацію підтвердив директор департаменту освіти та гуманітарної політики Сергій Воронов. Речниця управління патрульної поліції області Зоя Вовк повідомила, що аварія сталася вчора близько 18:30 на перехресті вулиць Крилова-Надпільна. Водій автомобіля Land Rover збив чоловіка, який знаходився на проїзній частині дороги. Ушкодження, отримані потерпілим, виявилися несумісними із життям. Він загинув на місці події. Обставини аварії встановлюють слідчі Черкаського відділу поліції. Призначено проведення ряду експертиз. Коли на місце патрульні поліцейські прибули, забезпечили охорону місця події до приїзду слідчих, які займаються справами ДТП з постраждалими, то при потерпілому не було документів, його особу на той час не було встановлено. А деталями цієї події вже подальшому займаються працівники Черкаського відділу поліції. Більше розкажемо у наступних випусках новин. Центр реабілітації для дітей з інвалідністю, онкохворих і синдромом Дауна за допомогою собак хочуть створити черкаські кінологи. Про це журналістам Суспільного повідомила керівниця обласного клубу службового собаківництва Наталія Кривоколінська. За її словами, зустрічі з хворими кінологи проводять протягом 10 років і нині готуються до здачі тестів для отримання відповідних сертифікатів. Коли запрацює такий центр у Черкасах та як впливають заняття з собаками на хворих, розкаже наша Ірина Філенко. Молотить. Я собачку. Молотить. Разом йдемо. Це п'ятирічний Кирило на занятті з вихованцями клубу собаківництва. Його мама Анна Карпенко говорить, що із сином прийшли сюди 2 роки тому. Він дуже активний, дуже активний. І коли ми почали займатися з собаками, то його активність трошки припинилася. У мами є 2 собачки, але плануємо ще завести собачку. Він дуже хоче коргі, тому що йому весело, а в нас Йорк маленька дуже, ну і йому так собі грати з нею. Елементи каністерапії застосовують для реабілітації дітей з інвалідністю, онкохворих і синдромом Дауна, говорить керівниця клубу службового собаківництва Наталя Кривоколінська. З дітьми займаються собаки старші 3 років, які пройшли спеціальне тренування і навчання. Не кожна собака може бути собакою-терапевтом. Це якщо із 100 собак одна пройде ці тести. І от зараз ми цим займаємося, що ми хочемо на базі нашого клубу зробити такі курси, щоб це був центр каністерапії на Україні. Якщо це буде прийнято на законодавчому рівні, зараз всі папери вже здані і де буквально така підготовка. Учасниця клубу Надія Бережнюк зі своєю собакою займається 3 роки. Вона говорить, що під час заняття спостерігає за хворими дітьми. Сяючі очі, тремтячі спочатку ручки, які спочатку бояться доторкнутися до собаки, а потім і обнімають, і граються з ними повноцінно. Ну і дійсно це дитячий захват від спілкування з собаками. Каністерапія – це один із найпоширеніших методів реабілітації за допомогою тварин у світі, говорить директор психоневрологічного диспансеру Костянтин Гаркавий. Додає, ефективність занять з'являється через схожість людини із собакою за темпераментом, поведінкою і емоційністю. Особливо допомагають такі методи пацієнтам з розладами психіки і поведінки. На мій погляд, каністерапія – це лікування і реабілітація за допомогою собак – на сьогоднішній день є найбільш ефективний і найбільш доступний, бо лікуватися з дельфінами – це не кожен зможе, з кіньми – так само. З собаками, на мій погляд, це, ну, ще раз кажу, найбільш доступний і ефективний. Ірина Філенко, Сергій Єфімов і Тамас Горозія. Новини на Суспільному. Черкаси. Сьогодні відбудеться різдвяний концерт камерного хору «Канон». Захід пройде за участі обласного об'єднання художніх колективів Черкаської обласної ради о 18:30 у Черкаському обласному художньому музеї. На цьому це вся інформація. Дякую, що були з нами. Наступний випуск новин. Дивіться о 8:00.